У Слов'янську триває реалізація заходів із розвитку курортної сфери. В рамках круглого столу, присвяченого проблемам галузі, слов'янці поспілкувалися із німецьким експертом Клаусом Гетцингером. Чиновники визнали, незважаючи на сприятливе географічне та кліматичне середовище, наш курортно-рекреаційний потенціал стримує низка факторів, зокрема, застаріла інфраструктура. Почти втрачений бренд курорта «Всеукраїнська здравниця». К сожалению, сегодня этот бренд имеет более такой имидж, получает как дорогого и некачественного сервиса. Також з 15 готелів не більше 3 відповідають міжнародним стандартам. До того ж, у приватних бесідах німецький гість зізнався, ціни на проживання не відповідають реальним умовам. Я і у Клауса спросила ваше впечатлення о нашому готелі. Він говорить, я не хочу критикувати вас, але і 70 євро за номер – це недопустительно великі трати. Та круглі столи покликані виправляти недоліки. За словами закордонного гостя, у 90-ті німецька рекреація пережила ті самі проблеми, що й Україна зараз. Скорочення видатків на медичне страхування призвело до кризи санаторно-курортного сектору економіки. Та вихід таки знайшли. Що ми зробили? Ми ліквідували збиткові виробничі мощності, тобто багато санаторії були уменшені, але я хочу одразу сказати, у нас ніколи не було таких великих санаторій, як у вас. Для того, щоб виставити конкуренцію, ми улучшили все оснащення наших санаторіїв. Це касається і кімнат, касається будівництва, це касається і апаратів, як медичних апаратів, так і інших. Вони були зроблені ще краще для того, щоб привлечь клієнтів. І, звісно ж, були розроблені нові програми в санаторіях і готелях для того, щоб, може бути, скоротилось кількість прибування, але увеличилось кількість приїжджаючих на краткосрочні програми. У засіданні круглого столу взяв участь і Анатолій Левіт. Адже саме за його мерство створили довгострокову програму розвитку курортно-туристичної сфери Святогір'я. І саме він пропагував туристичні принади на найвищому державному рівні. Наразі Анатолій Левіт переконаний – німецький досвід надкорисний для Слов'янська. Головне – вдало ним скористатися. Саме головне – не стояти на місці і думати. Думати, що робити для того, щоб улучшити качество оказываемых услуг с одной стороны и с другой стороны оптимизировать или снизить, да, или сделать оптимальными цены на этом рынке услуг.